Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Сьогодні вночі мають привезти тіла загиблих у Польщі жителів села Серетець Зборівського району Івана Кошина та Ігоря Кметя. На перевезення тіл жителі Залузецької громади та родичі зібрали 80 тисяч гривень. 16 тернополян проголосували за петицію, в якій пропонують збільшити висоту обмежувача на Гаївському мості. Щоб її розглянули на сесії міськради, треба зібрати 300 голосів. У Тернополі вперше презентували книгу «Заборонений. Історія життя і боротьби Василя Стуса». Це зробили під час міжнародного кінофоруму «Кінохвиля». У Тернополі відкрили футбольний майданчик із штучною травою та критими трибунами. На нього виділили 2 мільйони 200 тисяч гривень. Це кошти громадської організації. Сьогодні вночі мають привезти тіла загиблих у Польщі заробітчан, жителів села Серетець Зборівського району Івана Кошина та Ігоря Кметя. Про це розповіла сестра одного з загиблих Світлана Кметь. За її словами, 80 тисяч гривень на перевезення тіл жителі Залузецької громади та родичі вже зібрали. Вчора в селі Серетець була наша знімальна група. Ми знаходимося у селі Серетець Зборівського району, звідки родом загиблі заробітчани. Родичі ситуації не коментують. Ми зустріли вчительку 28-річного загиблого Наталію Гулу. Вона розповіла про чоловіка. Знала я їх добре. Ну, Ігора краще, тому що він народився в нашому селі, ходив до школи тут. Я в 5 класі була його класним керівником. От. Був звичайний хлопець, сільський, так як всі. Часом був якийсь жартівливий, часом був непослушний, але він був добрий, він був дуже добрий і дуже щирий. Також жінка розповіла і про 46-річного чоловіка, який загинув. Івана я знала, наскільки він був однокласником мого старшого брата. Вони одружилися з Любою десь приблизно скільки? 14 років тому, бо його дружина Люба працювала на школі вчителькою. І вони виїхали в Тернопіль. Так, фактично він прийшов сюди в Серетець за зятя. Але виїхали в Тернопіль, він там мав кімнату в сімейному гуртожитку. Він там спочатку також працював десь в Тернополі водієм. Але я не знаю, чи в нього там скорочення на роботі було, чи як там, я не знаю. Ну, справа в тому, що він також змушений був поїхати на заробітки. Жителька села Наталія Трачук каже, що чоловіки поїхали на заробітки у Польщу 14 серпня цього року. Тут бабця їхня жила, але вони кожного тижня приїжджали, ну, городи садили, які треба було робити. Та кожного тижня приїжджали, тут допомагали. Загалом у селищі Серетець Зборівського району проживає 350 осіб. Зараз жителі села та навколишніх сіл збирають допомогу, щоб привезти тіла загиблих з Польщі. Зібрали 10 тисяч гривень, каже староста села Серетець Ігор Балтарович. Один виходець з нашого села, молодший чоловік, це Кметь Ігор Миколайович, і другий чоловік старший, Кошин Іван, батькові не знаю, стараються люди допомогти, хто як може. Голова Залозецької об'єднаної територіальної громади Любомир Фесик розповів, що у їхній громаді проживає 6600 осіб, тисяча із яких працюють за кордоном. Для родини загиблих із бюджету Залозецької громади виділили 2000 гривень. Перша сума, я чув, що було запропоновано щось біля 10 тисяч доларів, але десь поспілкувавшись, знайшли фірму львівську, яка пообіцялась доправити людей цих померших, вже верніше, загиблих порядку 70-80 тисяч гривень. Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Нагадаю, тіла двох заробітчан з Тернопільщини 28-річного та 46-річного знайшли в холодильній камері для зберігання фруктів та овочів у Польщі 10 листопада. Сталося це в Лодзинському воєводстві. Вони були родичами, дядько та племінник. Коли поховають чоловіків, наразі невідомо, повідомила Світлана Кметь. Сьогодні керівниця консульського відділу посольства України у Варшаві Світлана Криса телефоном нам розповіла, що причину смерті чоловіків встановлюватимуть у Польщі. Результати будуть до 3 місяців, коли зроблять всі аналізи. Розтин тіл провели вчора, каже Світлана Криса.
Тіла цих двох уже громадян наших України вивезли. Рідні поінформовані, як діяти далі, що вони мають право або ознайомлюватись з матеріалами справи самостійно, або уповноважити адвоката. Ми рекомендували їм, що краще, щоб вони фахового адвоката взяли, зареєстрованого при польських судах, який би знав як законодавство в Польщі, так і міг би ознайомлюватися з матеріалами справи, а далі передавати родині інформацію. Причина смерті буде встановлена органами прокуратури та повідомлена рідним безпосередньо. До округу посольства України у Варшаві належать 4 воєводства – Мазовецьке, Великопольське, Любузьке, Лоцьке, повідомила Світлана Криса. За її словами, там проживають, працюють і навчаються 800 тисяч українців. За 2019 рік офіційно зареєстрували 215 смертей громадян України. 16 тернополян проголосували за петицію, в якій пропонують збільшити висоту обмежувача на Гаївському мості. Її зареєстрували в міській раді 7 листопада. Автор петиції – Микола Якубовський. Щоб петицію розглянули на сесії міськради, за 30 днів треба зібрати 300 голосів, повідомила речниця міськради Мар'яна Зварич. Зазначу, відремонтований висотний обмежувач руху на Гаївському мості мали встановити сьогодні. Чи є він там, перевіряла наша знімальна група. Начальник відділу технагляду Тернопільської міськради Олег Вітик повідомив, що Гаївський міст в аварійному стані, тому обмежувач висоти ніхто піднімати не буде. Акт обстеження шляхопроводу через залізничну колію по вулиці Об'їзній, протасаючи в місті Тернополі. Це висновки тріади науково-виробничого підприємства, яке в своєму висновку чітко зазначило, що міст знаходиться практично непрацездатний для проїзду. Просто його потрібно було закривати. Однак, для того, щоб уникнути колапсу по місту Тернопіль, було вирішено виготовити схему організації дорожнього руху, згідно якої, яка погоджена в поліції і проєктантами, яка, де було вирішено обмежити габарит до 2,50 і тонажність до 3 тонн. Водії, з якими ми поспілкувалися, розповіли, що проти встановлення конструкції. Я вважаю, що він не потрібен, бо він перешкоджає руху. Там чув, що хоче підписати петицію, підпишу обов'язково. Я вважаю, що він не потрібний, а якщо його ставити, то ставити, щоб він був трошки більший. Тому що він дуже заважає з цими низькою частиною проїжджати машинам. Ранком ми, виїжджаючи на маршрут, ми запізнюємося. Чуть не годину ми вистоїмо. Ранковий час, особливо з 7:30 до 9:00, пів 10:00 години, практично дуже тяжко виїхати, довго треба стояти в пробках. Телефоном речниця патрульної поліції Катерина Басалига повідомила, що допоки не буде встановлений обмежувач, патрульні регулюватимуть рух і стежитимуть, щоб висотні машини не проїжджали. Це відео відзняте сьогодні о 16:00 годині. Гаївський міст, і зараз він без обмежувача руху. Директор Тернопільмостобуду Юрій Левкович каже, що ремонтувати його розпочнуть в понеділок 18 листопада. Не ремонтував, стоне, що не відшкодовано нам витрати, ті, які навіть ми понесли, то раз, а друге, що є проблеми з тим, що виділити додатково ще зварювальників, які зараз дуже зайняті на тих роботах, які ми виконуємо в Івано-Франківській і в Тернопільській області. Повного робочого дня, я думаю, що достатньо буде для того, щоб його відремонтувати. За словами Юрія Левковича, за 3 місяці 9 разів ремонтували обмежувач руху. На це витратили понад 200 тисяч гривень. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, 11 листопада на Гаївському мості в Тернополі вдев'яте за 3 місяці збили висотний обмежувач. У нього в'їхав автомобіль. Члени Тернопільської коаліції громадських організацій «За чесні та прозорі вибори» відправили резолюції до Верховної Ради України, Кабміну, Міністерства внутрішніх справ і Центрвиборчкому. У ній вони закликають вдосконалити виборче законодавство. Про це сьогодні повідомив координатор коаліції «За чесні та прозорі вибори» Іван Марчук. За його словами, члени коаліції були спостерігачами на цьогорічних президентських та парламентських виборах. Розповідає, після моніторингу виборів і передвиборчої кампанії вони виявили 7 проблем та недоліків виборчого законодавства.
Це дочасна агітація, порушення правил ведення агітації, кандидати-клони, помилки в реєстрі виборців, непристосованість дільниць для людей з інвалідністю, мала сума штрафів за виборчі правопорушення та неприйняття виборчого кодексу. Їх обговорили з поліцейськими та склали резолюцію. В документі також запропонували, як виправити ці недоліки. Розглянути можливість запровадження процедури електронного голосування. Запровадити голосування до Верховної Ради та інших виборчих органів влади тільки за відкритими партійними списками. Ввести суттєві обмеження на розміщення політичної реклами та на витрати на неї. Чітко сформулювати в законі ознаки політичної реклами, враховуючи наявність політичних гасел та кольорової гами. Провести ґрунтовну судову реформу, результатом якої будуть більш суворі судові рішення щодо порушників виборчого законодавства. Посилити відповідальність та суттєво збільшити штрафи за правопорушення, пов'язані з виборами, хоча б в 10 разів. Визначити розмір штрафу адекватно до вартості реклами. Внести зміни в законодавство для встановлення більш точної кваліфікації покарань при порушеннях. За словами Івана Марчука, автори резолюції розуміють, що до виборів до місцевих рад ці недоліки не виправлять. Коаліцію громадських організацій за чесні та прозорі вибори в Тернополі створили в березні цього року. Ініціатором цього руху стало творче об'єднання «Нівроку», повідомив його керівник Олександр Домбровський. За його словами, проєкт фінансує фонд сприяння демократії посольства Сполучених Штатів Америки в Україні. До коаліції увійшли 12 громадських організацій міста. У Тернополі двоє осіб видобували криптовалюту в одному з приміщень «Укрзалізниці». Техніку підключали до електромережі залізниці. Про це сьогодні повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Обвинувачення підозрюваним поки що не оголосили. Це кадри з приміщення, де видобували криптовалюту. На місці події працювала слідчо-оперативна група. Під час обшуку правоохоронці вилучили 16 металевих конструкцій із відеокартами, платами і жорсткими дисками, розповіла старший слідчий Тернопільського відділу поліції Мар'яна Крупа. За її словами, з допомогою цього обладнання, яке було під'єднане до електромереж «Укрзалізниці», видобували криптовалюти. Мар'яна Крупа каже, це робили працівники одного із підрозділів «Укрзалізниці» в Тернополі. Зараз встановлюють суму збитків. Надійшло повідомлення виконуючого обов'язку Львівського управління департаменту економічної та інформаційної безпеки про те, що група невідомих осіб з приміщення «Укрзалізниці» викрадає електроенергію для здобуття електронних криптовалют біткоїнів. За словами Мар'яни Крупи, криптовалютників можуть засудити до 3 років позбавлення волі. Це передбачає частина 2 статті 188 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. У ній йдеться про викрадення електричної енергії без приладів обліку. Поспілкуватися з чоловіками, які видобували криптовалюту в приміщенні «Укрзалізниці», нам не вдалося. У Тернополі вперше презентували книгу «Заборонений. Історія життя і боротьби Василя Стуса». Це зробили під час міжнародного кінофоруму «Кінохвиля». Книга написана на основі сценарію фільму «Заборонений» режисера Романа Бровка. На презентації побувала наша знімальна група. Ця книга «Заборонений» за жанром – це історичний роман. У ній 176 сторінок, вона розповідає про життя Василя Стуса. В ці хвилини її презентують автори Сергій Дзюба та Артемій Кірсанов і режисер Роман Бровко. Сергій Дзюба – співавтор книги. За його словами, робота над книгою тривала близько 2 років. Він разом з Артемієм Кірсановим спочатку написали сценарій фільму «Заборонений», а тоді книгу. Він розповів про сюжет роману. У нас звичайна людина, яка є медсестрою, але вона є філологом, який переїхала з Донбаса, вона з пораненим чоловіком, і вона тут займається по першій професії, доглядає хворих, тому що гроші треба якось заробляти. І вона, чергова пацієнтка, вона зустрічає жінку, на руках якої вмер Стус, загинув. І вона, звичайно, намагається дізнатися, як це сталося. І в їх спілкуванні ми дізнаємося всю цю історію. Режисер фільму Роман Бровко розповів про одну зі сцен фільму. Для нас був дуже важливим прецедентом цей причинно-наслідковий зв'язок. Стус бачить певну подію, емоційно на неї реагує, відображає в віршах. І тому спалення Макоха – це й була тою сценою, котра показує, що людина робить протест проти ведення радянських військ до Праги. Стус це бачить і пише такого вірша. Тернополянка Оксана Крайняк каже, прийшла на презентацію книги «Заборонений. Історія життя і боротьби Василя Стуса», бо почала її читати. Мені дуже
дуже подобається сама атмосфера, як в всіх історичних фільмах чи історичних книгах. Авторам в даному випадку вдалося передати такий дух доби своєрідний радянської епохи. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Міжнародний кінофорум у Тернополі відбувається вчетверте. Цьогоріч на його проведення витратили 600 тисяч гривень. 200 тисяч – з міського бюджету Тернополя, ще 200 – з фонду Державного агентства з питань кіно. І таку ж суму дали спонсори та меценати, повідомив засновник кінофоруму в Тернополі Леонід Бецюра. Сьогодні в Тернополі нагородили переможців першого етапу другого відкритого конкурсу вокалістів та хорових колективів імені Соломії Крушельницької. Найкращих виконавців визначили у 4 вікових категоріях. Гала-концерт та нагородження провели в обласній філармонії. З подробицями конкурсу Ірина Терлюк. 17-та година, ми знаходимося в обласній філармонії. У ці хвилини тут розпочинається нагородження переможців конкурсу. Це переможець конкурсу із Хмельницького Любомир Баранов. Йому 10 років. Він отримав перемогу у першій віковій категорії, в якій змагаються учасники віком від 10 до 12 років. Я виконував сьогодні із сиром пироги. Мені було чуть-чуть важко. Дуже багато куплетів, голос напряжати треба. Вчили композицію, ми десь рік назад почали. А це володар гран-прі Владислав Боднарчук із більше Золотого Борщівського району. Він отримав сертифікат на придбання електронного фортепіано. Інструмент йому привезуть завтра. Я не дуже сподівався так. Хвилювався дуже перед як нагороджувалися. А приз так потрібен. Вони дуже сильні композиції, що дуже рідко хто співає. Готувалися дуже довго, напевно, 2 тижні. Композиції «Ой, ти дівчина з горіха зерня» і «Арія возного всякому горду норові права». Як оцінювали конкурсантів, розповіла голова журі, народна артистка України Ольга Нагорна. У нас було кілька критеріїв оцінок. По-перше, це стилістика виконання. Так, я що обов'язково треба було співати старовинну арію, щоб можна було оцінити, як людина, як навчається, як відчуває цю старовинну арію, розкриття художнього образу. Так. Технічні якісь навички, які вже є в такому віці. Головна мета конкурсу однозначно, що це популяризація імені Соломії Крушельницької, її внеску в розвиток українського мистецтва, популяризацію української музики. Ну, а однозначно, що пошук нових талановитих вокалістів. Гала-концерт та нагородження переможців тривали 1,5 години. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Всього у конкурсі взяли участь 40 осіб. Журі прослуховували їх та визначали переможців сьогодні та вчора. Конкурс проходив з ініціативи благодійного фонду імені Соломії Крушельницької та Тернопільського музичного коледжу. Про це розповів заступник директора конкурсу Вадим Дарчук. За його словами, другий етап конкурсу відбуватиметься з 10 до 12 березня. Зазначу, цьогоріч такий конкурс в Тернополі проводять вдруге. У Тернополі відкрили футбольний майданчик зі штучною травою та критими трибунами. Він на стадіоні 10-ї школи. На цей майданчик виділили 2 мільйони 200 тисяч гривень. Це кошти громадської організації «Епіцентр дітям», повідомив голова цієї організації Ярослав Несторович. За його словами, на цьому майданчику займатимуться вихованці соціально-спортивної школи фонду «Реал Мадрид», учні 10-ї школи, а також жителі міста. Під час відкриття сьогодні відбувся товариський футбольний матч між командами «Вставай, сонце» та «Реал Мадрид Тернопіль». Більше розповість Богдан Буденчук. Це футбольний майданчик зі штучним покриттям розміром 20x40 метрів. Його відкриває секретар Тернопільської міської ради Віктор Шумада та президент громадської організації «Епіцентр дітям» Ярослав Несторович. Виділено 2 мільйони 200 тисяч гривень. І це не з нуля до кінця побудували цей майданчик. Спортивний майданчик унікальний, тому що це саме найновіше покоління, яке зараз є з майданчиків, з такою сучасною травою. Самі ви бачите освітлення, трибуни. В Тернополі ж того майданчика немає. В цьому районі майданчиків фактично на східному масиві таких немає, тому що це буде перший майданчик. Крім дітей, які займаються в нашій організації, в 10-й школі будуть займатися діти з цього мікрорайону. Після відкриття футбольного майданчику відбувся товариський матч між футбольною командою «Вставай, сонце» і командою соціально-спортивної школи фонду «Реал Мадрид». Давай,
З рахунком 4-3 перемогли гравці команди «Вставай, сонце». Її капітан Андрій Підложний розповів про гру на новому спортивному майданчику. Приємно відчувати, що є високого рівня, навіть на такому маленькому етапі, тому що хлопчики різного віку. І я думаю, що вони виростуть в великих футбольних зірок. Зі всіх майданчиків, що я бачив в Тернополі, мені здається, що це найкрасивіший і найправильніший. З точки зору такої, що, по-перше, тут висота самої сітки дуже велика, доволі, що дозволяє, дає можливість не бігати постійно за м'ячем. А найголовніший момент – це наявність трибун. Вихованець соціально-спортивної школи фонду «Реал Мадрид» Ростислав Новосад розповів, чому програли. Команда суперника показала дуже хорошу гру, надзвичайно злежено, навіть незважаючи на нашу поразку, є над чим працювати. І потрібно ще працювати багато, перемоги ще прийдуть. Богдан Боденчук, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Громадську організацію «Епіцентр дітям» заснували в 2004 році. За словами Ярослава Несторовича, її члени будують соціальні спортивні майданчики та організовують безкоштовні спортивні заходи для дітей. Також він повідомив, що в Тернопільському правовому ліцеї номер 2 відкрили першу в Україні соціально-спортивну школу фонду «Реал Мадрид» 8 жовтня минулого року. Школа безкоштовна, у ній навчаються 105 дітей. Це сироти, напівсироти, діти з малозабезпечених та багатодітних сімей. Фонд «Реал Мадрид» налічує понад 450 таких шкіл у 80 країнах світу. Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами, бажаю вам приємного завершення вечора і вдалих вихідних.